Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні я хотів би звернутися. Я вибачаюсь. Прошу відійти, шановні, з плакатом, прошу відійти там, де ви стояли, інакше ми сесію продовжувати не будемо. Ще раз кажу. Ще раз повторюю. Відійдіть, будь ласка, в той куток, де стоять представники громадськості. І звідти, будь ласка, ви можете свої плакати показувати. Прошу продовжувати. До вас, шановні депутати, Полтавської обласної ради. Сьогодні на ваш розгляд винесене питання номер 24 Білецький Плавний Кременчуцький регіональний ландшафтний парк. Як ви знаєте, це питання висить в цьому залі вже неоднократно, не один рік. На прошлому засіданні обласної ради це питання за виваженою вашої думки було знято, відправлено в опрацювання. Але ж громада сподівалася, що це буде дійсно опрацювання, буде виїзне засідання. Громаді донесуть, що хочуть створити органи департаменту екології, що буде натомість цього закладу, створюється якесь комунальне підприємство. Але ніхто нічого не розглядав. Не було ніякого виїзного засідання, ні зустріч з громадськістю, нічого не було. Натомість, в засобах масової інформації, по телебаченню, вносяться такі неправдиві інформації, що це Білецьківка, куча браконьєрів, хочуть поділити собі територію. Дерибанів, де таке слово дерибанів. Хочу напомнити представникам цих, хто готовий, хто замовник своїй інформації, хто готовий ці проекти рішення, які виносяться на вас роки, сказати, що зараз земля, 2000 гектар, знаходиться власності громади, вже покоління від Богдана Хмельницького, прекрасно себе чувствують там всі рослини. І також рішення президента при створенні регіонального шахту парку, ця територія землі була віддана без вилучення із території сільської ради. Земель громада це володіє, прекрасно володіє, покладені цим положенням охоронні зобов'язання. І тому завдяки громаді, а не завдяки діям, не роздерибанено, а не роздерибанено ні одного квадратного метра землі, завдяки громаді. Ми захищаємося, ми не наступаємо. Шановні депутати, будь ласка, 10 секунд, закінчіть. Тому, шановні депутати, я прошу сьогодні вашого дозволу, сьогодні це питання зняти з порядку денного для вивчення, створити комісію з відповідних представників, залучення громадськості, вивчити це питання, вирішити цю залу. Може, дійсно там будуть хороші пропозиції, і громада буде, зніметься соціальна напруга, і громада піде з задоволенням у цю реалізацію, хочу створити. Дякую. Ми себе депутатів, особливо Кременчуччини, так як регламент не дозволяє внести цю пропозицію. Ви самі своїми не маєте право і можливість внести цю пропозицію, зняти з порядку денного, створити комісію по вивченню цього питання. Дякую за увагу. Час закінчить. Займайте, будь ласка, своє місце. Почекайте. Я ще раз хочу, щоб ви послухали мене зараз. У нас час виступу громадськості вичерпався. Ще у нас залишилося 12 виступаючих. Тому я звертаюся до депутатів Полтавської обласної ради. Хто за те, щоб продовжити виступи громадськості на 3 хвилини, прошу проголосувати. За 30 рішення не прийнято. Прошу займати свої місця. Шановні колеги, представте свої місця. Постійна комісія обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, інформаційної сфери, зв'язків. Не перебувайте мене, будь ласка. Я сказав, що я звертаюся до депутатів для того, щоб вони продовжили виступ громадськості. Ви записаний в списку 8, так що все по-чесному. З громадськістю та дотримання права учасників АТО наголошую, що відповідно до вимог статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закон України про запобігання корупції у разі виникнення конфліктів інтересів, ви маєте регулювати його шляхом самостійного публічного оголошення.
про це безпосередньо на початку розгляду відповідного питання під час засідання Ради. Нагадую, що відповідно до статті 26-25 регламенту обласної ради зміни та доповнення до проекту рішення подаються лише у письмовому вигляді. Відповідно до статті 90 регламенту Полтавської обласної ради питання про депутатські запити депутатів обласної ради включаються до порядку денного пленарного засідання перше. Ще раз прошу свої місця зайняти. Інакше, шановні представники громадськості, вам надали слово. Вам надали слово. Прошу займати свої місця. Інакше я прогнозую тоді дійсно негативне вирішення по вашому питанню. Тоді запитайте вас, ніхто не зрозуміє. Прошу зайняти свої місця. Ще раз звертаюся. Прошу зайняти свої місця. Що не зрозуміло? Що не зрозуміло? Дивіться, будь ласка, свої місця. Ні? Шановні депутати, звертаюсь до вас, щоб ви дали свою оцінку діям от людей, які зараз знаходяться і зривають сесію обласної ради. Через регламентну комісію. Через регламентну комісію. Відстоюйте, будь ласка. Інна Леонідівна. Прошу якраз реагувати стосовно дій. Приїхали за 150 кілометрів. Нема життя. Оголошую перерву на 10 хвилин. Я не хочу.
Субтитры сделал DimaTorzok.
нет, я забрал. Есть ли? Он лежал просто телевизор. Точно, точно. Ну, ты его забрал, но вопрос просто, может, ты его оставил там, в плане, не понял, ты его сдавал. Ты его забрал у меня в этом. Thank you.
обласної ради. Питання розглянуто на останній комісії, розглянуто на комісії по бюджету. Є лише одне зауваження від юридичної служби обласної ради про те, що це положення вступає в дію з 1 січня 2018 року. Прошу підтримати проект даного рішення. На комісію повинні були запросити і нашу громадськість. Шановні колеги, слово надається Чечелю Валерію Юрійовичу. Прошу не заважати. Прошу не заважати ще раз. Ви думаєте, у нас не вистачить терпіння, як у вас? Тому, будь ласка, ставтесь прошане до депутатів. Прошу, депутат Чечел. Доброго дня, шановні колеги. Я депутат обласної ради від Кременчуцького району. Я хочу, по-перше, сказати, що я особисто не підтримую радикальні дії громади, особливо там надання оцінок персоналі, порушення регламенту. Але ж я звертаюся до вас, щоб ви все ж таки із терпіння, із розуміння звернули увагу на громаду, яка є безпосередньо власниками цього закарання. Там багато питань. І моя особиста думка, не можна приймати рішення без врахування думки людей, які живуть на цій землі, які покоління там проростали. І також хочу зауважити, що давайте не приймати спішу рішення, давайте з увагою консенсію, і знайдемо, і приймемо консенсію. Я особисто не розумію, навіщо засадити державному створювати комунальні підприємства. Що там робить? Є заказник, є дійсно, він охороняється. Якщо там якісь питання, що щось не вирішується, давайте засовуємо, що там навіщо комунальні підприємства, куди треба буде сплачувати бюджетні кошти. Дякую. Хороше питання. Будь ласка, Наталія Миколаївна, прошу. Так, так. Це крик душі, просто громадян. Ще раз прошу відповідати. Наталія Миколаївна. Я прошу вас, у мене є одна позиція. Це такі, ви бачите, інвентаризація. Перевірити встановлення меж
Дякую. Будь ласка, Валерій Володимирович Кривошов. Я розумію, що коли надавав час на виступи, Романа чомусь не зверталися цим правом, і на сьогоднішній хвилині я не маю повної, скажімо так, ясності стану приводу. Так що можливо вам питання. За пропозицію депутата Калюжного, я ставлю голосування щодо надання слова 3 хвилини до 3 хвилини представнику громади Славної Кулесівка. Тому, шановні депутати, я прошу проголосувати. Дякую. За надання слова. Дякую, шановні депутати. Я постараюся коротко і швидко. Значить, у 2001 році було створено РЛП «Регіональний ландшафтний парк Кременчуцьке плам'я», у який увійшов державний заказник «Ілецьківське плам'я». Всього в регіональному ландшафтному парку 5 тисяч гектар, із них 1910 гектар – це державний заказник «Ілецьківське плам'я». Він увійшов без зміни статусу, без зміни землевласника, тобто землевласник Ілецьківська сільська рада, і без зміни меж. От тільки війшли в регіональний ландшафтний парк, почалися проблеми зразу ж, тому що прагнули створити національний парк, зонування, далі платні послуги і так далі. Але зараз виступають, і на прошлій сесії, на минулій сесії, ви чули, що тут існують проблеми. По-перше, до нас прийшов лист від тимчасово виконуючого директора регіонального ландшафтного парку, невідомо ким назначеним, і там було сказано, що частина території державного заказника Білецьківські плавні, які знаходяться біля міста Кременчука, не має ніякої цінності для природоохоронного фонду, для охорони природи. Що це означає? Це означає, що ці землі хочуть роздерибанити. Далі, яка ж може бути цінність? Про це питали ваші навіть колеги-депутати на минулій сесії, коли піднімалося наше питання. Піднімалося 3 рази, пропихали одне й те саме питання про комунальне господарство. 3 рази. Навіть депутати, ваші колеги казали, що це таке, коли за нафтогазові вишки піднімається максимум 2 рази, а ваше питання, там що, золото закопав Іван Мазепа, коли виступав з України. Чому ці землі цінні? А цінні вони, по-перше, тим, що при комунальному господарстві 5 тисяч гектар землі передається під контроль одній людині, це, наприклад, Євгенію Холоду, вашому колезі-депутату. Далі, при створенні комунального господарства, тут говорили про те, що люди не одержують заробітну плату. Люди можуть одержувати заробітну плату через те, що юридична особа у нас, райдержадміністрація, Кременчуцька, все, більше ніхто нічим там не завідує зараз по даним документам. Це зараз хочуть зробити нерозберіху, щоб не знав, де хто, що і откуда воно йде. Далі комунальне підприємство. Це хрест на регіональному ландшафтному парку. Тому що, по-перше, комунальним підприємством це контроль над усією територією, над тими островами, на яких вже забудовані, існують забудови, і їх тепер треба якимось методом узаконити. А по-друге, комунальне підприємство збанкрутує, чим буде розраховуватися. Звісно, земля регіонального ландшафту. Будь ласка, 10 секунд, сформулюйте свою пропозицію. Моя пропозиція – зняти дане питання. Шановні депутати, зніміть його до вивчення. Воно не вивчене, не урахована думка громади. Зніміть його просто зараз, зніміть із повістки дня. На вас не йдіться. Шановні колеги, справа в тому, що ми порядок не сформували, тому рухаємося по ньому. Я ставлю на голосування за основу питання про внесення змін до рішення 18-ї сесії Полтавської обласної ради 3-го скликання про організацію регіонального ландшафтного парку до Кременчуцьке плам'я та затвердження проекту його створення від 12 липня 2001 року. Хто за, прошу проголосувати за основу. Під час попереднього розгляду питання постійна комісія з питань екології та раціонального природокористування внесла таку пропозицію. Доповнити проект рішення пунктом 1.3. Встановити, що
вищезазначені зміни до рішення набудуть чинності з 1 січня 2018 року. Прошу проголосувати за таку правку. Прошу проголосувати як рішення обласної ради. Шановні колеги, розглядається питання про звернення Державної служби геології та надр України щодо погодження надання без проведення аукціону товариства з обмеженою відповідальністю Арабський енергетичний альянс UAE спеціального дозволу на видобування газу природного нафти, газу розчинного нафти, конденсату, супутніх корисних компонентів гелію, етану, пропану, бутанію, північне Ябунівське родовище на території Лохвицького та Лубенського району Полтавської області. Шановні колеги, питання розглянуто попередньо на сесійних постійних комісій з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Комісія надійшла до згоди, тому до виконавчого апарату обласної ради було подано два проекти рішень. Перший проект рішення про погодження надання надр у користування за подальше за поданням депутатів Барчука, Попельнюка, Власенка. Тому цей проект я ставлю за основу. Рішення прийнято. Розглядається питання про надання гірничого відводу приватному підприємству під забезпечення для розробки новоселівського родовища на території Полтавського району Полтавської області. Прошу проголосувати за основу. Ще раз доповідаю тим, хто знає регламент. Питання, всі пропозиції подаються письмово за день до сесії. Ставлю на голосування за основу. Питання про надання гірничого відводу приватному підприємству «Будь забезпечення» для розробки новоселівського родовища піску на території Полтавського району. Не заважайте мені, будь ласка, вести сесію. За основу. Ви заважаєте людям жити. Ви всі заважаєте жити цим людям. Так про що йде мова, скажіть, будь ласка. Ну ви вже не можемо вислухати людям, якщо ви відповіли, то ви їхніте. Ну ви ж подали пропозицію, зняти поки. Шановні колеги, рішення не прийнято, але я оголошую перерву на 30 хвилин. Дякую. Ви подали питання. Підніміться питання. Ну в чому вже ви? Допрацюйте. Можливо, людям поясніть, навіщо це треба робити. Ну що ж ви проти людей воюєте? Ну що ж ви проти людей воюєте? Шановні, для кого ви? Говор який да, він довірити ти мені, ви довірити мені. Шакальйо. Ми пропукали тільки що пісок. Я такую дурню, як може комунальне підприємство обласної ради передати холоду землю? Як це знається? Це дурньо. Це дурньо. Причому є комунальне підприємство. Воно створене в 2001 році. Його зараз не можуть 2 роки. Господарську діяльність, тому що устаріла законодавство. Треба привести. От там зараз засновником є районна державна адміністрація. Цього не можуть. Депутати запропонували створити комунальне підприємство, де власником є обласна рада. Більше нічого. До чого тут я? Ну це я розумію. Тільки що була спорна ситуація в залі, і це останнє питання. Велика частина пожалуйста, одного імені нам переголосуємо. Так що я таку дурню навіть завтра скажу, що я тут аеропорт щось. До чого я тут? Ну, Євген Миколаївич, ви ж не розпоряджаєтеся. А якщо хочете знати правду? Хочу, звичайно. Так я вам скажу.
і щоб усе був так. Олександра Мада наділила по 20 сотів. Роздавала, голова сільради, роздавала цим, що прийшли. Кажуть, що не всі хороші закупки. Все остальне продала. Ну, пообіцяли. Це не питання хвилин. Про це знаю, весь клінік. Це вона ж про це не скаже зараз. І вона ж мовчить. Вона вам звернулася до нас, вимогу ліквідувати взагалі цей ланцюг. Хочете, я вам покажу це? Я сфотографірую. Да, ось. Ірино. Ліквідувати цей парк. Оце так вони запитують. Ось. Не ліквідувати, а вийти із складу. Читайте вашого листа. Ліквідувати. Будь ласка, вимагаємо ліквідувати. Оце ви так заботитесь. Давайте дочитаємо контекст, а не два слова. Я не знаю, одно слово. Вам кожен земельний ділянці покачав. Все остальне. Ви розтерібаніте. Та це ж ви дерибаните. Ми дерибаним? Та його трогать просто не надо. Ми його не дерибаним, ми його для своїх дітей оставляємо. Оставляйте, тільки не продавайте, не забудьте. Так ми його не продаємо. А если бы сюда, чтобы вы его не раздевали? Вот того мы сюда и ездим. Вы его продаете, а не мы. Являйте сюда нас тут, а мы тут не одни, не один, не два. Покажите мне, где написано ликвидация? Евгений Николаевич. Евгений Николаевич. Дайте, дочитайте. Я до вас. Вы ставите, а мне снизу читайте. Вникайте. Чего вы текаете? Давай там ничего не хочется. Мы оцифрить не лякаем. Смотрите, никто не лякает. Мало. Я так тут якраз перерився. Для розговору з тобою. Ви почитайте вище вказано. Ви почали вище вказано. Я вже ще раз. Першу сторінку. Перша сторінка вона звернення була. Так ви вище вказано. Я читаю, що ви вимагаєте. Ви вимагаєте. Вимагаєте. Ви порушили регламент. Розглянути питання щодо ліквідації регіонального лошадного парку. Отакого парку? Отакого парку. Слухайте, отак ви переживаєте за цей парк. Те, що ви розпродаєте цю землю, вже весь Кременчук знає. Так, це хто? Євген Миколаївич, я до вас звернув. Оця сільська голова розпродає ту землю. Євген Миколаївич, Євген Миколаївич. Євген Миколаївич, будь ласка, ще раз питання. Повторіть, будь ласка, ще раз питання. Не забудьте, що кредити надавати. Вони повинні вже добре. На користі. Мовити тоді сядете за сьогодні. Два года хочете захапати. З якою ви метою прийшли до культури? Вони в громадській службі. Це нормальний явок? Ви ж не служите. Це законне. Слухайте, я теж хочу. Я вже бачу, що ці люди хочуть. Вони під цю землю забрали. Давайте, не приймати таких скоропалів, які сьогодні час 2 роки продають. Пан Волод, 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 п
рішення. Це їхнє право. Так ні, давайте ж як це їхнє право. Це ж територіальна громада. Хто вийшов? Це територіальна громада. Ви порушили регламент. Та ніхто не порушив. Шановні. Саме проще рішення втекти. Керівником влади в Україні є народ. Народ. Якщо нас не чують, а ми, давайте, ви ж не прийшли зі зброєю, ви з папірцями прийшли. Ви прийшли пояснювати свої позиції. Давайте все-таки, якщо, давайте, спершу просимо, потім вимагаємо, а потім, мабуть, береться за зброю. Мабуть, так. Так оно і буде. Вони там будуть продати ці плавання, а на нас будуть скупувати. У нього є там земля рядом, граніщик, у нього зробили свал. Йому мало, його надо безплатно нічого забрати. А хто б сумнівався, що ми не знаємо, що ми не знаємо, про кого говорить? Знаєте. І в тому справа. Ринок платить. Громадян не чіпає. Через зробити. Ринок нас приглашає, і губернатора, і його, а не диктовіру. Я тільки закінчив питання з Мюнхеном, ви знаєте. Я тільки закінчив питання з Мюнхеном. Повірте мені, наш вивіз, наш ламалось. Я просто про комісцію і всі поїжджаються.
сказав, що громада торгує землями зелені. А покажи, а де громада? Чекайте, заступник голови обласної ради сказав, що громада. Рішення не на користь народу. Не знайде, шановні, почекайте, не знайде на компроміс. Послухайте, не знайде на компромісне рішення. Тоді, хлопці, вбивайте відразу, щоб уже не мучили. Добре? Відразу вбивайте. Яка вістує права свої? Це є власники. Ми є власники за Конституцію. Згадайте, що таке Конституція. Забули, що таке Конституція. Але коли проти вас не виносить рішення оці обранці народу, то ви самі розумієте, що люди обурені, не хочуть іти на компромісне рішення, розумієте? Тому ми вас не рятуємо. Про голову дату буде повідомлено про
значит, вы найдете еще компромиссы. Значит, вы найдете еще компромиссы, да. Поэтому вы выездите, поэтому вы выездите. Если же потратить важливо, а по-моему, важливо для нас. Ну, никого не позови, что такие, все, что будет стоять. Я чув, що вони вже землю поділи.
Комиссия, в принципе, запускает, для того, чтобы вы свои предприятия, вы команду вас и ваши
Thank you.
Вот.